Прогалина в законодавстві щодо громадян зі статусом чорнобильці досі не ліквідована. Відповідачем у судах став пенсійний фонд, і позови надходять до сьогодні. Управлінці запевняють, кошти нараховуються. Крім того, у березні відбудеться одне з чотирьох запланованих перерахувань пенсій. Необділеними лишаться і діти війни. Нагадаємо, для них видатки не збільшували понад 4 роки. З 1 січня перераховані ці пенсії, вони збільшені на 7%, і сьогодні, якщо на 1 січня цей розмір становив 49,80, то він буде становити 57,54. Тобто на 7 гривень 74 копійки збільшена надбавка для цієї категорії. Вона, можливо, незначна, але треба щось починати. Попри борги самого пенсійного фонду, лишаються підприємства, що не виплачують соціальні виплати. Третя частина з них – банкрути. Найбільшими боржниками в області є кар'єр «Розовий» у Рокитнівському районі та паперова фабрика у місті Березне. У Рівному на мінусовому балансі автором завод, міжнародний аеропорт, ЖКП «Центральне» та інші. Спеціалісти наголошують, що згідно закону, якщо ваше підприємство нічого не сплачує державі, то як наслідок ви можете не отримати трудового стажу, а отже не мати гідної пенсії. Так держава ставить лоб у лоб роботодавця та працівника. Іноді така практика є ефективною. Пенсійний фонд за 11-му році в нашій області в 11-му році акумулював 2 мільярди 348 мільйона. Якщо порівняти з 10-м роком, це приріст 257 мільйонів або ріст на 112,3%. При цьому фонд оплати праці, який є основним для збору в даному випадку єдиного соціального внеску, зріс всього чи склав всього ріст 111,3. Тобто збір коштів іде випереджальними темпами. Також у пенсійному фонді заспокоюють, ніяких зменшень пенсій та виплат не буде. Якщо хтось недоотримав кошти у січні, вони обов'язково будуть доплачені у лютому. Людмила Савонькіна, Леонід Сипатий, випуск новин.